Були орки на Донбасі, потім на Полісі. Засвітилися в окопі у родому лісі. І тепер не знає Ванька, як іти до Маньки, бо тепер у того Ваньки вже немає встаньки. Мяу! Друга армія у світі на старому танку виступає на Охтирку рано на світанку. Обана, зашибісь, орки всіх поклали, старим танком оруть поле фермери з Полтави. Мяу! Збудували Кримський міст, хвалять в інтернеті. Не хватає тому мосту нашої ракети. Обана, перший залп, плавиться метал. А Кличко злорадно скаже, етот мост устав. Мяу! Ванька пре на нашу землю і заходить в бучу. Там залишиться назавжди покидок вонючий. Обана, зашибісь, з кожним днем все круче, а все сіюшки всім кажуть, був нещасний случай. Мяу! Росіяни все частіше курять, де не можна, і від того на сусії стало все тривожно. Обана, новий залп, вам що не доходить, що куріння для здоров'я дуже сильно шкодить. Мяу! Де ти, Ванька, де ти хворий? Прешся в чужу хату. Там без тебе на Росії нікому бухати. Розвертайся, поки цілий, і назад до Фроськи. Поможи своїй подрузі донести авоськи. Мяу! У Чорнобилі расисти окопи копали. Замість лампочок у юртах світити почали. А чи пан, чи пропав, вічі не вмирати, на Росії нова зброя, ядерні буряти. Мяу! Сидить Путін у підвалі, згадує ту дату, коли відправляв на Київ військо своє всрати. Обана, ЗСУ, та орда зникає, а куди корабль слати, і дитина знає. Мяу! Полягло вже 200 тисяч руських окупантів, ще й до чорта літаків і ще більше танків. Вже будують у Москві сховище, підвали, але кажуть, що всерйоз ще не начинали. Мяу! У Саратові в родині дві лади каліни, бо у руській тій родині виросло два сини. ЗСУ, молодці, слава Україні, не встигає АвтоВАЗ випускати машини. Мяу! Крали орки наші речі, вражку відправляли, а як тим користуватись навіть не спитали. Обана, зашибісь, як це геніально, на ципу сидить собака у машині пральні. Мяу! Ми на Білорусь напали з чотирьох позицій. Отака дурня малята Лукашенку сниться. А чому? Не з п'яти, тільки Путін знає. Бо лише в чотирьох позах батько нагинає. Мяу! Як пішла на Україну та орда завзята, прихистити президента намагали штати. Але він не схотів евакуюватися, та літак би не підняв ті сталеві яйця. Мяу! Заспівали коломийки файні від кварталу. Бо сміємось, не здаємо, щоб на нас не впало. Хоч і мало рядків, та то пісня наша, хай настільки з частин розвалиться Раша.